наскільки ефективна електронна черга, і фактично що це? Це дзвінок в реєстратуру, це і є електронна черга, так? Тобто такої послуги, щоб людина зайшла з комп'ютера і зареєструвалася, такого ще немає. Ні, такого додатку в нас ще не створений. У нас електронна черга позиціонується, може, не в повноцінному мірі, але все ж таки вона є електронна. Це коли людина дзвонить до реєстратора, вона в електронному записі, в електронній черзі записує прийом даного хворого. Тобто на сьогоднішній день ми реалізували тільки можливість будь-якому хворому, ну, людини, яка зателефонує на реєстратуру тої або іншої амбулаторії стосовно записання до лікаря на певний час. І там зразу дають певні інформацію, які є вільні години, коли можна записатися, коли лікар може прийняти. Хочемо ми впровадити даний додаток стосовно можливості на смартфонах або за доступом комп'ютера зареєструватися в онлайні. Є деякі, скажімо, перепони. Перше – це фінансування. Будемо додатково просити фінансування на дану цю послугу. І друге, на жаль, система e-health, яка на сьогоднішній день є загальноукраїнська, глобальна, вона вже перенасичена кількістю інформації. Вона дуже-дуже, скажімо, працює повільно, м'яко кажучи, так скажемо. На сьогоднішній день, щоб зареєструвати, навіть буває такого, щоб хворого, воно займає від 15 до 40 хвилин. Тобто це є, тут ми повпливати ніяк не можемо. Тобто з цих поки намірів ми із самого початку не впровадили, ми все ж таки сподівалися, що вона на державному рівні наладиться, і воно більш буде працювати в швидшому режимі. Тому що ми розглядаємо це питання. Прошу сказати пану студенту, чи можна зробити в реєстратурах мобільні телефони поставити? Чи можна мобільні телефони, щоб люди могли не на стаціонарні, а на мобільні телефонувати? В нас є зазначення, ми там постійно намагаємося розповсюджити інформацію. При приймальному відділенні є мобільний телефон. І є у нас мобільні телефони, гарячі лінії при Центрі перинатально-медико-санітарної допомоги. Також мобільні телефони. Мабуть, для запису раз... на прийом лікаря чи є мобільний телефон? На запису до прийому лікаря, коли ви заключаєте декларацію з лікарем, там в декларації вказується номер телефону вашого лікаря. То ви маєте право з ним спілкуватися. Але треба також не забувати, що лікар, він переважну частину робочого свого часу, крім обідню, але на сьогоднішній день вже такі випадки, що і в обідню частину, лікарі вимушені приймати хворих, заповнювати інформацію, подавати через систему ту ж саму DoctorRx e-Health та ще надавати консультації. Тобто на сьогоднішній день загруженість сімейного лікаря, вона висока. Краще переважно телефонувати або на початку першого половини дня, це така моя порада, тобто я вважаю, або в кінці робочого дня, якщо це є не відкладний стан. А в самих реєстратурах є мобільні телефони, чи там не забезпечені? На сьогоднішній день ми переходимо, переважно сьогоднішній поки залишилися стаціонарні телефони реєстраторів, але візьмемо до уваги. Тому що вже майже у людей немає стаціонарних телефонів. Гаряча лінія, то у нас створені, то мобільні телефони.